Василь Климентів зник майже два роки тому. Як виїхав вранці зі свого будинку, так більше його ніхто й не бачив. Видання «Новий стиль», хоч і не було поширеним, було досить відомим у вузьких колах. Климентів друкував викриття щодо дій окремих силовиків. Тож слідство в першу чергу пов'язало зникнення із професійною діяльністю. Але за два роки обшуків, допитів, перевірки тіл невідомих не знайшли нічого, крім телефону редактора, який знаходився у човні на березі Печенізького водосховища. Тіла Василя Климентєва також не знайшли. І досі, повідомив керівник прес-служби МВС України Володимир Поліщук. Але напередодні в справі з'явився обвинувачений. Ним став 35-річний громадянин, який знаходиться у розшуку. Йому висунуто обвинувачення за статтею «Вбивство людини у зв'язку з виконанням службових обов'язків групою осіб». Але знайомий Климентєва, ветеран карного розшуку, не впевнений, що йдеться про розкриття резонансного злочину. Помінявся міністр, очевидно, інформація не помінялась, просто вона повторилась, я так предполагаю. Это может быть в действительности, что появился еще некий подозреваемый. Или повторение прошлого сценария, чтобы снять напряжение в общественности во время проведения Евро-2012. Тим більше, що по справі Климентєва вже оголошували у розшук двох громадян, зокрема екс-міліціянта, інформатора, редактора «Нового стиля» Андрія Козара. На той момент, в 2011 році, йому якраз було 34 роки. Чи йдеться про одну особу, у київській прес-службі не уточнюють. За словами Володимира Поліщука, слідство не надало їм ані імені, ані фото обвинувачуваного. У прес-службі лише уточнюють, що обвинувачення висунуто одній людині. Вона із близького кола спілкування Климентєва. І найближчим часом дані про нього з'являться у Інтерпола. Марина Ніколаєва, Оксана Нечипоренко, агентство телевидения «Новости».